Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про День Незалежності під час війни, становлення української армії, зміни у настроях і службі, як змінились українці та наше ставлення до армії. В гостях нашої студії – заступник по роботі з особовим складом 31-ї бригади Нацгвардії України, підполковник Святослав Білийчук. Вітаю вас. Доброго дня. Ви народились за 4 роки до здобуття Україною незалежності, правильно? Так, вірно. Чи пам'ятаєте момент, коли наша держава отримала саме незалежність? Можливо, ще тоді дитяча пам'ять закарбувала певні моменти? Ви все сказали вірно. Так, я не можу сказати, коли свідомо, чи з 3 років, чи з 4 років я пам'ятаю нашу незалежність вже свідомо, усвідомлено і свою приналежність до цього свята. Але безпосередньо мої дитячі погляди асоціюються, чи спогади асоціюються з Днем Незалежності. Це завжди родинне свято, завжди ми всі одіті в вишиванки, завжди намагалися відвідати урочисті заходи, особливо, як для мене, на той час основним атрибутом цього свята було морозиво. І завжди День Незалежності з дитячих років у мене викликає теплі спогади, душевні, позитивні емоції. Отакі два емоційні так контрасти – морозиво, вишиванка. Так, зараз. І родина. І родина. Третє, так. Зараз, як ви бачите День Незалежності? Зараз День Незалежності, скажу так, зрозуміло, що перше я якби хочу привітати і студію, і телеглядачів з вчорашнім святом Днем Державного Прапора України та безпосередньо сьогоднішнім 32-ю річницею Незалежності України. Тому що це важливі свята для кожної держави, для України загалом це дуже важливе свято, тому що це наша ідентичність, історія, самоствердження протягом усієї світової історії. І зважаючи на те, що Україна завжди проходила важкі часи до своєї самостійності, незалежності, люди все-таки розуміли, що це потрібно робити. Через те, на теперішній час всі військовослужбовці, як то кажуть, продовжують виконувати ці завдання для того, щоб люди максимально безпечно могли відзначити наше свято. Тому що, по-перше, я розумію, що військовий стан, важко приділяти часу святам, може воно не завжди наразі, але це ті свята, які об'єднують наше суспільство, об'єднують наших громадян, а ми, як військові, повинні разом із іншими складовими сил безпеки і оборони докласти максимально зусиль для того, щоб люди, як кажу, хоча б на ці свята почували себе в безпеці і в подальшому, відповідно, наближали нашу перемогу. Дійсно, принагідно дякуємо вам за це. Пане Святославе, чи пам'ятаєте ви, коли хотіли, саме бажання у вас виникло стати військовим на цей тернистий шлях? Ви досягли ступеню заступника командира частини бойової бригади Дніпропетровщини. Де навчались, чи маєте цивільний фах? Як стали на цей шлях? Що стосується безпосередньо мене, дякую вам за запитання. Як завжди, все починається з фільмів, з кіно, з мультфільмів. Так же само в моєму випадку було те, що любив дивитися фільми про військовослужбовців, про їхню роль у захисті держави, безпеки громадян. Залишається важливим той аспект, що в мене дід був військовим медиком, батько був військовим, також медичним працівником. Відповідно, я, вже щоб продовжувати династію, вирішив продовжувати себе, своє життя, зв'язати з армією і продовжувати їхню лінію і відчувати себе приналежним там до Збройних сил України, в даному випадку безпосередньо до Національної гвардії України. Що стосується мого шляху, то першим моїм випробуванням було, як встановлені військовослужбовця, це те, що я вступив до військового ліцею, де навчався протягом 4 років, чудових 4 років, це період якраз юнацького розвитку, це 8, 9, 10 та 11 клас. В принципі, позитивні емоції, позитивні враження, хороші друзі. В принципі, зрозумів, що це моє, що я можу в подальшому продовжувати цю справу. І, відповідно, після цього, по рекомендації батьків, а також вивчаючи інтернет, вивчаючи військові заклади, які є в Україні за допомогою військового
на той час районного військового комісаріату, зараз територіального центру комплектування та соціальної підтримки, здійснив свій вибір в бік Національної академії Національної гвардії України, в яку успішно вступив у 2006 році. От, спочатку хотів вступити на спеціальність, яке безпосередньо готовить фахівців по роботі з особовим складом, але там, скажімо, в силу обставин, в силу своїх якби бажань подальшої реалізації поступив на командно-штабний факультет для того, щоб здійснювати безпосереднє управління людьми. Ну, закінчив академію у 2010 році, і так склалося те, що ми вивчили під час навчання для безпосередньої дії управління особовим складом та здійснення керівництва, я зрозумів, що для мене є важливим напрямок, це як військово-соціальне управління. Тобто це те, що безпосередньо стосується роботи з людьми, з особовим складом. І, в принципі, протягом вже 15 років я продовжую і виконую свої ці обов'язки по роботі з особовим складом на різних рівнях посад. Пане Святославе, у кожній роботі є свої плюси і мінуси, є позитивні моменти і негативні, певно, і на вашій службі, у вашій зоні відповідальності. Назвіть їх, будь ласка. Ну, що стосується безпосередньо військової служби, завжди є таких три елемента, на яких тримається армія. Це люди, зброя і техніка. Відповідно, люди – це наш основний, як хтось каже, ресурс, але він у нас не ресурс, в теперішній час це наш потенціал військовослужбовці. Відповідно, з ними необхідно працювати, а деколи, знаєте, не з самими військовослужбовцями необхідно працювати, а членами їх сімей, тому що проходження військової служби, воно обмежує людину в певних правах і також саме тривалість робочого часу, виконання службових обов'язків, тому що це є вид, специфічний вид державної служби, який не зовсім зрозумілий цивільним особам. Через те приходиться спілкуватися із дружинами військовослужбовців, їхніми батьками і роз'яснювати те, що про важливість тих завдань, які виконують їхні брати, чоловіки, діти. От, і відповідно, для чого це потрібно робити? Це така робота завжди проводилася, зараз вона особливо актуальна, тому що дуже багато фейків, дуже багато людей користуються неофіційними засобами масової інформації. Ті, які відображають ту інформацію, не яка є насправді, а те, як вони її відчувають і пояснюють її громадянам. Відповідно, на цю інформацію люди по-різному реагують, через те приходиться проводити з людьми більш, скажімо так, роз'яснювальну роботу. А з самим особовим складом приходиться пояснювати дії вищого політичного керівництва держави, про суспільну обстановку в країні, яка склалася. Тому що наш особовий склад виконує завдання в тих місцях, де не завжди інтернет, не завжди є мобільний зв'язок, а про події, які відбуваються в Україні, світі, їм необхідно пояснювати. Тому що для того, щоб вони не думали, що вони знаходяться в вакуумі, обмежені, що за них забули, через те, це така робота багатопрофільна, етапна, вона кабінетною роботою, це приходиться з особовим складом спілкуватися і безпосередньо в зоні виконання бойових завдань. І, як кажу, і доводити їм про стан справ, який є зараз в країні, світі, та також в місті Дніпро та Дніпропетровській області. Звісно, наші військові мають не почуватися ізольованими і від соціуму, і від інформації, яка нас... Скажіть, будь ласка, за вашими спостереженнями, як змінились українці та наше ставлення до армії, зокрема? В принципі, питання дуже актуальне, тому що українці – це нація неоднозначна, тому що ми, коли нас ніхто не чіпає, все у нас нормально, ми живемо з таким в соціумі, взаємодіємо з собою, але не настільки в нас тісні зв'язки. А коли безпосередньо стається якась біда, і воно стосується і країни в цілому, і відповідно вже кожного громадянина загалом, у них є можливість об'єднатися. От, і як один казав, каже, і захищати те, що не має ціни.
відповідно свою батьківщину. Через те українці, мені цим подобається, мені подобається те, що я українець, я приналежний до цієї нації, також те, що я військовослужбовець. Враховуючи мою вид професійної діяльності, я дуже багато взаємодію з волонтерськими організаціями, з органами державної влади, місцевого самоврядування, які нам надають допомогу. Деколи такі випадки бувають, що і їм складно надавати допомогу, тому що є обмежені ресурси, час, певна виснаженість, але все-таки люди відкликаються на нашу потребу і надають нам ту актуальну допомогу, яка безпосередньо нам потрібна в той період часу, щоб особовий склад міг почути, що вони захищають народ, а народ їм дає свою підтримку. Дійсно, що є якась віддача від цивільних. Так, що відчувається консолідація суспільства і військових. Дніпропетровщина, форпост мирного життя. У Фейсбуці ваша бригада під назвою «Дніпровська бригада імені генерал-майора Олександра Радієвського» ділиться своїм життям. І ми спостерігаємо багато історій їх, про них. Наш телеканал також знімає сюжети. Як ви стимулюєте та мотивуєте своїх підлеглих до досягнення високих результатів у службі? Я скажу, що стосується безпосередньо назви нашої військової частини, це протягом свого періоду існування вона займала завдяки командирам військової частини, да, так, їх заступникам, ну і загалом колективу, який знаходився одні, досить лідируючі місця серед інших військових частин Національної гвардії України. От. Те, що стосується Дніпровської, я кажу, це якби для нас почесне найменування, тому що ми ідентичні з цим містом. Тут всі громадяни, які в нас служать, вони безпосередньо призивалися з міста Дніпро або з області. Це дуже такі мотивовані люди. От. І інша назва, що хочеться звернути увагу, що імені генерал-майора Олександра Радієвського, це названа вона на честь командира військової частини, який виконує бойові завдання і загинув в місті Лисичанськ в перший етап нашого, як скажемо так, повномасштабного вторгнення. Так. І відповідно частина отримала це почесне найменування. Особовий склад звертався до командування Національної гвардії, до Міністерства внутрішніх справ. Вони підтримали цю ініціативу і відповідно особовий склад якби пишається тим, що у нас таке і почесне, і пам'ятне найменування для нашого особового складу. Дійсно, героїв всіх маємо пам'ятати. Неділя – день відпочинку для особового складу та активний робочий день для заступників по роботі з особовим складом. Які заходи приймаються у бригаді для забезпечення безпечного відпочинку? Як ви розвантажуєте свій особовий склад? Це дуже цікаве питання, тому що, кажу, війна вносить свої корективи, особовий склад більше часу зараз залучається до виконання бойових завдань, але все-таки час для відпочинку потрібно знаходити. І ми намагаємося це робити, тому що в військовій частині, скажімо так, і функціонує і клуб, і функціонує бібліотека. Оце те, що в перериві між службою особовий склад може зайти на територію військової частини, поміняти собі якусь книжку, коли у вільний від служби час він її може почитати, або коли є вільний час, зайти і переглянути якийсь кінофільм, який зараз, як кажуть, актуальний, сучасний, або взагалі, якщо, ну, в залежності від смаку особового складу, кінорепертуар ми підбираємо. Але також залишається тим важливим, скажімо так, елементом – це культурно-просвітницькі заходи. Тут безпосередню допомогу нам надають відділи культури міст, скажімо так, де дислокуються підрозділи нашої військової частини. Дніпро безпосередньо також. Через те відпочинок особового складу є, можливо, він не такий тривалий, як це було раніше, але ми стараємося його якісно проводити для того, щоб він запам'ятовувався для людей, приносив для них якусь таку пізнавальну користь, і в них залишалися після цього хороші спогади. Тому що, ну, відповідно, футбол, волейбол, я це не обговорюю, тому що це є обов'язковою програмою плану вихідного дня. Дійсно. Щоб скинути чуть-чуть стрес, емоції, поняти, що вони і військовий колектив, згуртований, і одна, як то кажуть, міцна команда. І таке гостре питання, як ви можете оцінити патріотизм та відданість гвардійців своїй країні? Так, що стосується
Я в цілому за гвардію, я наскільки спілкуюся з іншими колегами, то в цілому у нас особовий склад дуже мотивований. Я думаю, мабуть, із-за цього Міністерство внутрішніх справ впустило такий, впровадило проєкт як гвардія наступу. Це дуже актуально, в них, в принципі, важливий вклад в нашу захищеність, нашу оборону. От, через те, я думаю, що це рішення було прийнято, мабуть, із-за того, що особовий склад Національної гвардії є дуже мотивованими військовослужбовцями, і їм можна довірити цю почесне завдання. Тим більше, що стосується безпосередньо нашої військової частини, то під час повномасштабного вторгнення у нас, як кажу, комплектувалися ми і тими військовослужбовцями, які були раніше звільнені, які особисто прибули в частину. Також були ті військовослужбовці, які знали, де знаходиться частина, які до цього служили в інших військових частинах, в інших формуваннях. Але враховуючи, що було нарушена логістика в країні, транспортні зв'язки були, тобто вони прибули до нас, знаючи за нашу частину, також призивалися в наші лави. Ну, відповідно, були призвані на військову службу по мобілізації ті люди, які безпосередньо звернулися до територіальних центрів комплектування. От. І що стосується зараз людям, важко якби уявити, зрозуміти, в принципі, що коли починається повномасштабна війна, то людина з моменту прибуття до військової частини протягом 3 діб вже убуває у зону виконання бойових завдань для того, щоб в першому ешелоні зустріти противника і не дати йому просуватися вглиб наших територій. Зараз, відповідно, ця функція вже виконана, у нас є можливість більше часу надавати для підготовки особового складу, але я думаю, якщо б у нас були немотивовані громадяни, то б протягом 3 днів з моменту прибуття вони б не виконували ці завдання, тому що виконували вони в гарячих точках, де безпосередньо йшли бойові дії, і спільно зі Збройними силами, я кажу, дуже великий вклад вони внесли в оборону, тому що це було важко для військовослужбовців, а для родичів військовослужбовців це було ще важче, тому що вони не могли усвідомити, що за такий короткий час їхній син, батько, який був сварщиком, там, друкарем, водієм таксі, може взяти до рук зброю і далі виконувати бойові завдання в складі підрозділу, і що він вже є діючий військовослужбовець. Так, дійсно. Державні свята, День прапора, День незалежності, чи відзначали ви якось особовий склад? Можливо, якісь відзнаки, подяки їм вручали, чи, можливо, продовжуєте ще це робити? Що стосується нагородження особового складу, це, звісно, є такий важливий елемент, тому що вони бачать те, що командування підрозділу, командування військової частини за них не забуває, звертає увагу на їхні потреби і стимулює цими ж нагородами. Загалом у нас в частині відпрацьована практика, та, я думаю, і в інших військових частинах відпрацьована, щоб протягом року планово, системно нагороджувати особовий склад, який сумлінно виконує свої службово-бойові завдання. Безпосередньо негайному нагородженню підлягають ті люди, які виконують бойові завдання в зоні бойових дій і є позитивні результати їхньої професійної діяльності. Це обов'язково, тому що там, скажімо так, обстановка дуже важка, напружена, і десь зосередитися і надати такого значного впливу на противника та завдати йому втрат, це складно. Через те ми обов'язково намагаємося такі випадки помічати, не забувати і відповідно нагороджувати собі склад. Ну, так, звісно, під такі великі державні свята, як День Конституції, День Державного Прапора, День України, День Захисника, День Незалежності України, День Захисника України, ми обов'язково нагороджуємо особовий склад, тому що це такий підсумовуючий етап їхньої професійної діяльності за певний період часу. Ну, враховуючи, що в нас підрозділів багато і виконують вони завдання в різних точках, місцях дислокації, відповідно, ми стараємося всіх їх об'їхати, заохотити, нікого не забути, для того, щоб в них, як то кажуть, чуть-чуть десь позитивні емоції залишилися і, відповідно, вони могли своїм рідним, близьким показати ту нагороду, яку вони заслужили своєю службою та своєю працею, знаннями і вміннями. Дійсно, ми вдячні кожному військовослужбовцю, кожному нацгвардійцю, кожному захиснику і захисниці нашої країни. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо вам!
Нагадую, ми сьогодні говорили про День Незалежності під час війни, становлення української армії, зміни у настроях і службі, як змінились українці та наше ставлення до армії. В гостях нашої студії був заступник по роботі з особовим складом 31-ї бригади Національної гвардії України підполковник Святослав Білийчук. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».